Багата ти єси і бідна Україно, мій краю дорогий і раю, і руїно, благословенна ти й проклята одночасно, засіяна добром і укрита лихом рясно. Топтали твій загін наїзники недобрі, та ти, мов фенікс той, все воскресала знову, стрясала попіл з рис, відзискувала мову і дивувала світ нетлінною красою. Україно, мати, де взяла ти сили всі знести страждання й муки вікові? Скільки ти під сонцем діток схоронила, скільки загубила їх на чужині? Сила моя в тобі, мій народе, доля в нас спільна одна, іскра козацького роду, неопалима моя купина, улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаємось до добра і слави. Хай будуть з нами Мати Божа, правда і Господь, єднання і мир для української держави. Як чуєш гімн, вставай, мій милий друже, його шанують від заходу до сходу, бо гімн для українця славний, друже, пробуджує він гордість у народу. Шановні земляки, дорогі друзі, гості та всі присутні! Наш концерт благодійний, тому просимо донатити нашим хлопцям, яких дуже багато з села Грозєво захищають нашу Україну і разом всіх нас з вами. Тож не будьмо байдужими! Ми щасливі, що народилися і живемо в такій чудовій, мальовничій українській землі. Тут жили наші діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, ми відчуваємо поклик рідної землі. Саме 1 жовтня, яке ми святкували вперше цього року за новим календарем, величний і багатий на свята день. Цей день має довгу історію. Це свято, в якому переплилися давні українські традиції та сучасність. Цього дня Україна відзначала 4 величні свята. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, День захисників та захисниць України, День українського козацтва,
та 81-й роковини створення УПА. Тож сьогоднішній захід присвячений саме цим чотирьом святам. Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди. І попри всі невтішні події є те, що лишається незмінним. Українські воїни, які тримають небо для всієї країни, для всіх нас. Дорогі наші захисники та захисниці, рідний український народе, прийміть наші найщиріші вітання. Нехай піснею в кожному серці обізветься любов до України, сила духу до українського народу та спільне бажання до перемоги. А зараз ми запрошуємо до слова настоятеля храму села Грозьово отця Миколая. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі сьогодні виконавці, які тим словом, закликом у день захисника, захисниці, ми сьогодні, вітаючи і найбільше, дорогі, схиляємо голови кожному із них. Це великий подвиг. Подвиг, який чинять наші сини, доньки, батьки, матері. Тим розпочатим сьогодні святом і словами саме до дня святкування захисника та захисниці нашої неньки України. У першу чергу, дорогі, вітаючи кожного із них. Але кожен, який і склав надзвичайно великий подвиг захисників і захисниць, я би хотів у першу чергу вшанувати пам'ять тих колег, які віддали своє земне життя за мир і на залежність нашої держави хвилиною мовчання. Саме, дорогі, такою мелодією ми зустрічали наших воїнів у нашому рідному селі, воїна Федора, воїна Миколая, які пролили цю кров і омили нашу землю. Саме жертвуючи найдорогоціннішим це своїм життям. Сьогодні це свято, яке і закликає нас до єдності, саме із помочю докладати зусиль для допомоги наших воїнів.
і цей благодійний саме сьогодні концерт, в першу чергу, хотів би попросити кожного. І кожну віднестись із великою повагою і вдячністю до наших воїнів, щоби, що необхідне, ми змогли дати та закупити для наших воїнів, де вони сьогодні стоять на рубежах Східної України. Тому саме бачимо скринька, ця яка на наші Збройні Сили України, наших воїнів, яких є, можемо сказати, немало із нашого села. Багато надзвичайно. І вони сьогодні стоять не день, не місяць, а більше півтори роки. Стоять, тримаючи цей великий опір ворога. Але дух бадьорить. І саме сьогодні, дорогі, вшановуючи кожного захисника, захисниці, звершимо те, до чого закликає нас Господь. А закликає до милосердя, бути милосердними. І саме проявляти любов до ближніх. Тому, дорогі, сьогодні нехай цей концерт, саме виступ до свята захисника та захисниці, Господь благословить, а нам допоможе перемогти ворога, здобути перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава, слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам! Минув 32-й рік незалежності, і ми знову стоїмо перед загрозою знищення нашої держави. У історії України де ще одна сторінка – війна. Гідними нащадками української армії є наша сьогоднішня молодь, яка має право називатися захисниками вітчизни. Багато синів наших сіл, містечок пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несли і несуть бойову службу в лавах Збройних сил України. Тож ми зараз запрошуємо до слова старосту Головецького старостинського округу Василя Грицака. Слава Ісусу Христу! Я радий бути сьогодні на такому благодійному концерті. Ми вже від 1 жовтня святкуємо і проводимо ці благодійні концерти по різних місцях. І вшановуємо якраз наших хлопців, наших побратимів, наших захисниць і захисниців. Тому я щиро, от тільки що було сказано тут, іменно з села Грозева, дійсно багато хлопців, які добровільно, не то що там десь, знаєте, як зараз кажуть, там десь хтось когось, там ловить і тому подібне, а тут дійсно хлопці, які пішли добровільно на початку війни захищати нашу державу, нашу неньку Україну. І це дуже важливий для них був крок, напевно, тому що ми зараз стоїмо на такому порозі, дійсно, на 31-му році незалежності, знаходимося в стані війни, і ми не знаємо по сьогоднішній день, коли ця війна закінчиться і як вона буде, який її буде кінець, але ми точно знаємо, що ми цю війну переможемо. Тому я коротко хочу побажати тим хлопцям, які, і дівчатам, які зараз знаходяться на
війні, в окопах, в дощ, в слякоть, побажати їм здоров'я міцного, що вони через них, чи за допомогою їх, ми зараз можемо провести цей концерт, і ми можемо спокійно спати і спокійно ходити по цій нашій землі. Я бажаю їм міцного здоров'я і всім нам тої перемоги, яку ми довго, дуже-дуже довго чекаємо. Слава Україні! Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради нашої батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу. Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає, як швидко линуть літочка літа, а жовтень знову кличе, знов чекає. Щоб нагадати їх за прав Господь, в його садах довічно проживати, вони завжди залишаться в строю, а нам обов'язково їх пам'ятати. Сьогодні ми згадали хвилиною мовчання тих героїв, котрі в ці далекі роки на смертельну боротьбу стали з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України. І на превеликий жаль, такими воїнами були воїни з вашого села. Це Смеречанський Федір Федорович, Дем'яновський Микола Миколайович, Гудзар Василь Якович, Загинай Сергій Станіславович. Слава Україні! Слава нашим українським захисникам! Заплаче небо темними ночами, дощі слізьми пролються на ріллю за тими, хто віддав життя за руки мами і востаннє, не промовивши, люблю. А зараз вас вітає колектив «Бойківські барви» села Головецько. Вітайте! Не зводи.
правду схаменися світе, допоки нам усі ще сонце світи, коли синів хоронять матері. Допоки нам усім ще сонце Благословенна земле у бурні, не знаєш ні покори, ні спокою. В часи навал, у найстрашніші дні, стояли мужньо, впевнено, герої. Козацтво славне і січовики, УПА, новітній чин вкраїнців славних. Не випускали зброю із руки, боронячи і волю, і державність. Пробачає мати сина від своїх горів, пробачає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорну весь світ, я блебі злетіла за тобою слід, щоб до тебе твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Поведе стежина рідна до чужих горів і своїм благословінням де чекаю я. Я з тобою, сину любий, бачитиму світ, стану я
світло, сонечком світло, я за тебе, рідний сину, кожен день молюсь. Летять листи до мами, як калини цвіт. Зажурілася калина, ягоди мокро. Зігріває серце сина, мамина любов. Зігріває серце сина, ця свята любов. Дорогі краяни, дорогі присутні, гості нашого свята. Коли почалася війна, я написала таку пісню «Відлітають вирі журавлі», присвячену нашим воїнам, захисникам і захисницям. І хочу її заспівати вам вперше. Мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Захищає землю і свою родину, в неї сила й воля, і вона не зламана, бо любому серці доля її славна. А дітей за землю йде у бій безстрашно, мати жінка. Дякуємо колективу «Бойківські барви», адже наша українська пісня – наша важлива зброя до шляху до перемоги. Історія козацтва сягає давніх часів. Було це близько 5 століть тому. Важко було жити бідному українському людові, і почав він утікати пониздя Дніпра. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На островах, що лежали посеред бистрої води, вони заснували Запорізьку Січ. Запорожці були витривалі, дуже кмітливі і, на диво, дуже хоробрі. Вони чинили опір найзапеклішому ворогові. Козаки – це вільні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народу, щасну долю. І ми запрошуємо наш неймовірний гурт «Мелодія душі». Зустрічайте! Стою я в лісі самотою, бачу своє рідне село. Чути співаю,
співав, то рів нас маленька буяла, та гору звикся зруйнував, то рів нас за північ, то не спиться, снуються думи в голові, чи доживу я, чи побачу краї. Побачу країну вільну не в ярмі, а пісня та, що село влине, мені надію подає, що наша не шаненька Україна у боротьбі з колін стає. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки, вам дякуємо за Україну, ніхто не впав з вас на коліна. Там за Дніпром, де залишуться ночі тривожні, там за Дніпром, де зостануться поніжалі, там, де війною наповнена грудочка кожна, і ростуть квіти сердець, що лежать у землі. Квіти втішатимуть матір чиюсь чи дружину, зійдуть, а пшениця згоріла в жнивах. Квіти цвістимуть на попелі і на руїнах. Жовті, блакитні, ти вір, Україна жива. Там за Дніпром ти не знаєш, не чуєш, не бачиш. Знову горить над землею клубочиться дим. Тільки не думай, солдати від болю не плачуть. Плачуть, як падає поруч від куль побратим. Квіти втішатимуть матір чиющі дружину. Квіти зійдуть, а пшениця згоріла жнива. Квіти цвістимуть на попелі і на руїнах. Жовті, блакитні, ти вір, Україна жива. Там за Дніпром, де згубились години і так,
вітер холодний покинутих села гуде. Змокнуть колись не одмінно, а завжди гармати. Виростуть квіти, хтось їх поливати прийде. Квіти втішати мені матір чиюсь чи дружину. Квіти зійдуть, а пшениця зоріла жнива. Квіти цвісимуть на попелі на руїнах. Жовті блакитні ти віру, країна жива. Тішати мені матір чиюсь чи дружину. Квіти зійдуть, а пшениця згоріла жнива. Квіти цвістимуть на попелі на руїнах. Жовті блакитні ти вір, Україна жива. Жовті блакитні. Жовті блакитні, ти вір, Україна жива. Історичний патріотизм козаків-українців активно підтримали українські повстанці, армія яких була сформована під час Другої світової війни. Так, це відбулося також 1 жовтня 1942 року, рівно 81 рік тому. УПА – це армія народу, УПА – вівтар самопожертв, УПА – це битва за свободу, УПА – це воля або смерть. УПА – героїв славних долі, УПА – це дух святих стремлінь, УПА – одвічний поклик волі в ім'я грядущих поколінь. З піснею воїни УПА йшли в бій за Україну. Стрілецькі та повстанські, чоловічі, військові співи творилися під свист куль та гуркіт гармат, співалися усім свідомим українством. Пісня, як незгасне полум'я і досвітня зоря, освітлювала, живила душу, гріла серце, допомагала вижити. А зараз зустрічайте чарівні дівчата Грозівської школи. Життя за волю віддав.
століттями ми боремося за нашу історію, за нашу землю, за нашу волю та незалежність, за майбутнє наших дітей та за збереження нашої ідентичності. Сьогодні у вогні та крові наша українська земля. Болить мені, ти знаєш, як болить. Болить біда, що зараз в Україні ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. І зараз на нашу сцену ми запрошуємо талановитого нашого соловейка Ореста Дмитрію. Зустрічай! Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Боже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще й нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тим, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Thank you.
мені очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мав я в бою за волю, пішов далечі, за правду і долю нових поколінь. За тито у морі далеко, і крилами велики повернуться живі. Збройних сил України служать справжні свідомі патріоти, бо у кожного з них у серці є розуміння того, що наша земля – це ми, а ми – це наш рідний край, якому загрожує ворог. Низький уклін нашим воїнам, захисникам, котрі тримають зброю у руках, дають відсіч агресору та боронять нашу землю, відстоюючи волю та гідність рідної країни. І сьогодні ми не можемо оминути своєю увагою мешканців села Грозьово, які також стали на захист своєї держави. З великою повагою і з трепетом душі ми озвучуємо їх імена. Богдан Богдан, Поліжак Руслан, Дем'яновський Роман, Сембрак Євген, Дубей Михайло, Халак Іван, Коваль Володимир, Савчак Іван, Савчак Василь, Пип'як Володимир, Цебрик Руслан, Музичак Мар'ян, а також тих воїнів, які звільнилися тепер: Дубей Євген, Сембрак Василь, Ковба Василь, Цигенька Володимир, Габак Михайло. Також є вихідці із села: Фірич Володимир, Максимич Іван, Сигінь Іван. Також учасники АТО: Фірич Володимир, Дзядусь Іван, Дмитрів Богдан. Ми зносимо сьогодні свої молитви до покрову Пресвятої Богородиці за їхнє швидке повернення до своїх домівок з перемогою, щоб якнайшвидше запанував мир, спокій у нашій рідній Україні. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Споконвіку наш народ звертався до Пресвятої Богородиці за заступництвом, особливо у важкі історичні часи. Українські козаки вважали Божу Матір своєю небесною покровителькою. Козацька слава є нашою спільною національною гордістю, історичним спадком, який не дозволяє нам відступати, а надихає йти вперед до перемоги. Діво Пресвятая, Матір Матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, научи, як землю берегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоряна богине, сонце доброти, землю України щастям освіти. Для вас, дорогі наші глядачі, звучить вітання від неповторної Мар'яни Кміт. Відняла молить.
перед нею. Пресвятая Діво, поможи. Все життя негасною зорею, до спасіння ти мене веди. Мов дитя, я піду за тобою, не відпустить матінки рука. Твоїх рук молитвою святою повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молися за нас, свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, Діво чиста, прийшла. Дякуємо. О, найсвятіша Божа Мати, нам Україну збережи, не дай її вогнем здолати, війну страшну цю припини. Стань омофором понад нами, закрий від горя і біди, благаєм спраглими устами, дай нам цілющої води. О, Матір Божа Пресвятая, від всього злого сохрани, за діточок, синів благаєм, живими їх додому поверни. Нехай радіють мати і дитина, ангельським співом повниться земля. Хай квітне ненька Україна, і ніхто не знає, що таке війна. А зараз з вами знову гурт «Мелодія душі». Зустрічайте! Матусю,
сум, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька шеми. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька шеми. Вибач за чорну ту стіну, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Тебе я любив Україну, вона, як і ти. Шановні захисники та захисниці України, сьогодні ми вкотре звертаємося до вас. Ви довели, що є достойними найкращими нащадками українського козацтва. Щиро зичимо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну в жорстокому нерівному бою. Приймайте музичне вітання від дуету з піснею «Балада про добровольця». Надів на обличчя маску, обняв молоду жону. Мила, пробач, будь ласка, мила, іду на війну. А мати в кутку на коліна пролебеділа стих. Во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих. А сину п'яток до споту, а дочка зовсім дрібна, а тато іде на роботу, назва якій війна. Доля лиха, зозуля, кличе у вогнепа. Може, чекає куля, може, сліпий снаряд. Може, уб'ють, а може, вибереться з війни мати в куточку. Боже,
змилуйся і сохрани. Врешті ніхто не кличе, повісток не було. З маскою на обличчі він залишив село. Повернувся додому, ротація на війні. Втопив чоловічу втому у молодій жоні, зіпрілу стару сорочку на чисту нову поміняв, погойдав сина і дочку, і матір стару обняв. Погомонів з дядьками, присівши до їх стола, а в серці, мов чорний камінь, безжалісна тінь росла. Здавалося, тихим раєм маленьке його село. А там на війні вмирають, а там праздникує зло. І мати отця просила у безсонні нічних молінь, щоб залишила сина ота невідома тінь. В кінці села за рікою ворожку знайшла жона, а та махнула рукою: «То, дівонько, все, війна». І ранок блідий, печальний, туманом осіннім зблиз. І він повторив прощально те, що зробив колись, надів на обличчя маску, обняв молоду жону. «Мила, пробач, будь ласка, мила, іду на війну». Зболена Україна, пролебеділа син, бо ім'я отця і сина, бо ім'я усіх святих, бо ім'я отця і сина, бо ім'я усіх святих. Дякуємо. Мужні українські солдати, ти захищаєш земленьку святу. В руках стикаєш мічно автомата і перемагаєш у невірному бою. Твої сталеві мужність і відвага миром і щастям на землі зійдуть, та на просторах нашої країни стяг волі аж до сонця піднесуть. Я на колінах молюся до Бога, щоб лихо від країни відвернув, щоб любов'ю, наче ясним сонцем, кожну людину до себе пригорнув. Верніться, воїни, додому всі живими, і матерям, припавши до сердець, скажіть рішуче, гордо і щасливо: народе мій, війні прийшов кінець. Вас вітають троїсті музики, моцні бойки!
прощай, дівчина моя мила, бо я вже їду на війну. Хто знає, чи я повернуся ще раз з родиною свою, хто знає, чи я повернуся ще раз з родиною свою. Пішов садочок погуляв, тепер я випив скляку чаю, піду в окопи ночувай, тепер я випив скляку чаю, піду в окопи ночувай. В окопах річка холодна, я лягаю спати на землю, не прийде мила і не скаже, вставай, миленький, постелю. Не прийде мила і не скаже, вставай, миленький, постелю. Вчора до ранку носив дівчину на руках, тепер я з вечора до ранку стою із крісом на плечах, тепер я з вечора до ранку стою із крісом на плечах. Шуміли сосни і діброви, як я ішов у темний гай, сльоза мені на груд скотила, в останній раз сказав прощай. Сльоза мені на груд скотила, в останній раз сказав прощай. Сльоза мені на груд скотила, в останній раз сказав прощай. Душа наступа, там трьох синів України страшна судьба чека, там трьох синів України страшна судьба чека. Перший син України Данилишин Василь боровся за Україну, хоч був ще молодий, боровся за Україну, хоч був ще молодий. Другий син України Данилишин Дмитро боровся за Україну, за українське добро, боровся за Україну, за українське добро. А третій був зрадливий, мотикою називав, він смерті дуже боявся і все катам признав, він смерті дуже боявся і все катам признав.
світі мати свічку, а свічка догорить. Перекажи до дівчини, хай серце не болить. Перекажи до дівчини, хай серце не болить. Перекажи до дівчини, хай серце не За нікого битись не будемо, за нікого найми не підем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем. Кожний ворог де нас визволяти, а для себе землю він краде. На могилу землю будеш мати, на могилі воля зацвіте. На могилу землю будеш мати, на могилі воля зацвіте. Для українських промовля сердець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець. Слава Україні! Ось і підійшло наше свято до завершення. Дозвольте висловити вам щиру подяку, що були разом з нами. У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу просімо Пресвяту Владичицю її покрову над нами. Молімося, щоб Богородиця нас ніколи не покидала, наших захисників оберігала, а Україну на перемогу благословляла. Єднаймося в молитві, де б ми не були, бо тільки в єдності і щирості Господь почує нас. Бажаємо усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відтворювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою для українців. А зараз ми ще просимо вибачення, бо ми ще забули згадати сьогодні нашу молоду, відважну захисницю Зоряну Дубей, яка зараз захищає нас з вами. А зараз до слова запрошується настоятель храму села Мшанець, отець Роман. Чесний отче, дорогі організатори, щиро дякую за запрошення. Я так, мене попросили щось сказати на завершення, я так не готувався, так, але справді хочу сказати, що надзвичайно приємно мені тут бути. Такий, бачите, комок на горлі.
Тому що це свято, яке ви зробили, яке ви робите, знаєте, воно свідчить, не дай Бог, щоб у когось не було такого відчуття, знаєте, що от ми робимо тут свято, тут йде війна. Ні. Це свято, яке ми сьогодні робили, ви робите для того, це свідчить, що ми живемо. Попри все ми живемо. І наші воїни, які воюють і які помирають, вони помирають за того, щоб ми жили. Тому це є дуже правильно, і тому я дуже всім дякую за це. І знаєте, що собі так думаю, сиджу, думаю, аналізую? У нас стало набагато менше в наших публічних виступах, у нас стало набагато менше плачу. Ви знаєте, що зачасто ми казали, що ми нація така плаксива, яка тільки плаче, що у нас було дуже велике минуле, яке вже є втрачене і яке вже на ніяк не можна назад повернути. Так? Тепер у нас пробуджується така нотка героїзму, так? Нотка сміливості, так? Десь нота такої нашої спільності разом, що разом ми можемо все. І це, дорогі брати і сестри, та як в церкві, і це справді свідчить про те, що ми ростемо, напевно, як нація, як народ. І пам'ятаємо, що справді, що за Україну потрібно не помирати, а за Україну потрібно жити. Дякую всім. І скільки б не було печалі, життя продовжується і далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк. Визволяти братів українців московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Дякуємо. Але на завершення, дійсно, сьогодні тим виступом показується те, що Україну не здолати. І саме дійсно виступи, які сьогодні, щира подяка всім колективам, дівчата вам, ведучим, де ви сьогодні відкрили цю книгу, книгу історичну. Від 42-го року, від саме УПА, саме козацтва, і саме День Покрови Пресвятої Богородиці, яка є заступництвом, і саме Богородиця, яка захищає своїх дітей. Ви сьогодні, дорогі ведучі, висловлювали подяку
нашому селу, людям за присутність. Я хочу висловити свою подяку від себе і від громади кожному із вас. Надзвичайно, напевно, десь цей час минув дуже швидко. Ще хотілося слухати і слухати. Які таланти у нас в нашому краї Бойківську? Надзвичайно артисти. Щира подяка для кожного. І цей сьогодні виступ, який присвячується захисникам, захисницям нашої держави, який із року в рік ми повинні пам'ятати, заради їх подвигу, який був і сьогодні є. І надзвичайно не можу сьогодні і згадати наш воїн Михайло із нами сьогодні, який ще, як ми називали, від неповномасштабної війни називали АТО. Він саме став на захист, щоб не допустити ворога далі, щоб тут не був його чоловік. Сьогодні слова саме лунали про брата. Знаємо ми сьогодні, дорогі, цього брата, який називав нас братами. А сьогодні цей брат знущається над нашим народом. Висловлює надзвичайно велику подяку кожному колективу, дорогі ведучі, вам за цей надзвичайно великий сьогодні виступ, присвячений нашим воїнам, захисникам і захисницям. Щира подяка, дорогі, і вам, мої парафіяни, що ви всі, як сьогодні казали, а ну, надзвичайно, скільки буде людей на виступі, буду дякувати більше, ніж у церкві, так. Але ви знаєте, я хочу сказати, добре, що сьогодні прийшло більше. Бо надзвичайно цей подвиг вшанування наших захисників я і не очікував, що було менше. Бо це, що творять наші воїни, це надзвичайно не можна словами передати. Знаю тільки ті, які стоять там, які боронять нашу землю і кожного із нас. Тому наша Україна непереможна. Дякую вам. Слава Україні і героям нашим. Слава. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу!